Майдан 3, або як президент Зеленський чіпляється за владу. Комітет з питань розвідки при президентові України опублікував сьогодні, 27 лютого 2024 року, опублікував лист, в якому заявив, що Росія планує в Україні організувати Майдан. Вже зараз російські спецслужби працюють над тим, щоб запускати в український медіапростір різні фейки про те, що нібито військові, є в Україні розкол між військовими та цивільними, про те, що нібито Україна не зможе перемогти в цій війні, про те, що західні партнери втомилися від допомоги Україні і багато чого іншого, про зрив мобілізації там і так далі. Ну, а ближче до початку літа, саме тоді, коли закінчується термін дії президентства Зеленського, Росія планує організувати в Україні Майдан, в результаті чого може бути втрачено повністю схід України. Ознайомитися з цим листом ви можете в моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Значить, судячи з цього листа, я бачу два можливих варіанти. Це особисто моя думка. Значить, варіант номер один – це президент Зеленський намагається будь-якими шляхами утриматися за владу. Тобто, якщо люди почнуть бунтувати проти всього того беззаконня, що зараз є в Україні, то їх просто будуть називати зрадниками України, що вони працюють на Росію, людей будуть бити, саджати в тюрму, ну і почнеться ще сильніша узурпація влади Зеленського. Ну і варіант номер два. Все ж таки Зеленський з Путіним домовилися про переговори, і умовою Росії було повністю забрати собі схід України. Але оскільки просто так віддати схід України Зеленський не може, треба організувати якусь велику двіжуху типу Майдану, і в результаті Майдану буде втрачено схід України. Хоча по факту про все вже зарані буде домовлено, і саме головне, що плювати вони хотіли на думку простих людей. А президент Зеленський в своєму черговому вечірньому зверненні скаже: «Шановні українці, наша держава стоїть на межі існування, і я прийняв важливе і дуже важке рішення припинити цю війну, зберегти життя українців, віддавши схід України росіянам». І подавати вони це будуть як дуже велику перемогу. А потім підключиться вся медіакомпанія Офісу Президента і будуть розганяти це як дуже велику перемогу для України. І всі будуть потихеньку забувати про ті сотні тисяч загиблих пацанів, про сотні тисяч інвалідів, про мільйони людей, які покинули свої будинки, про тих людей, які знаходяться в окупації і залишаться в окупації. Це все буде подаватися як перемога, тому що я вже давно кажу, що вся ця війна – це один великий договірняк. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, Зеленський домовився вже з Путіним, чи це все ж таки чергова методичка української пропаганди?